Фабрика у Львові переобладналась і тепер замість жіночого одягу шиє українські прапори. Їх використовують, зокрема, і щоб покривати загиблих на війні солдатів. Подробиці у наступному матеріалі. Власниця підприємства Любов каже, з початку бойових дій одразу почала допомагати армії. Але прийняти нову реальність було непросто. Просто перший день був шок. Перший день було, ну, це в голову не вкладається жодному з нас. Ну, по нинішній день. Просто якби не бачив того всього, не чув, то не розумів. Просто не можна собі було уявити таких жахів, як зараз існують і переживають. У нас не було жодного вихідного дня за цей час. Ми старалися, як кажуть, ну, це, мабуть, знаєте, як ми сказали, це злість. Це впертість, і ми це зробимо. Наразі на фабриці працюють друзі та знайомі жінки, а також біженці з інших регіонів України. Трудяться разом заради ідеї, а не грошей. Любов каже, має намір відстоювати свою свободу до кінця. Одним з українців. Не жертва, не потерпілі. Ми повинні боротися. Це в нас, напевне, ще, ну, генетично, напевне, закладено то давно. Моя мама починала своє життя з дитинства при воєнних діях, і тепер їй 82 роки, вона ще повинна це пережити. Зазначимо, Любов вже не вперше відгукується на заклик про допомогу. У 2013 році, під час військових дій на Донбасі, вона шила для військових балаклави та аптечки. Вадим Січин, 7 канал.